Ардо Касерес та Діно Гарсія. Латинський коханець. Привіт, мамо. Привіт, привіт. Що сталося, донечко? Ти щось загубила? Так, мамо, конверт із грішми. Аванс за серіал. Ти не бачила? Такий маленький, а в ньому $1000. Так, мамо, де він? Люба, ось він. Я не знала, що гроші твої. Що, чиї ж вони? Учора я залишила їх у себе в кімнаті, а зранку вони зникли. Чиїми ж вони могли бути? Доню, ти ж не попередила мене, що отримала аванс. Та ти взагалі не мала права заходити в мою кімнату і красти. Деборо, яка ж ти невдячна. І це, незважаючи на усе те, чим я пожертвувала. Я тебе дуже прошу, не розігруй переді мною нещасну жертву, самовіддану матір. Я вже не можу цього чути. Постраждала ж я? Я з 15 років працюю і утримую тебе. Почала як модель, тепер ось стала актрисою. Годі вже мене експлуатувати. Боже мій, я віддала тобі свою молодість, і ось що я заслужила. Коли твій батько нас покинув, я не стала шукати собі багатого чоловіка, я не вийшла заміж, ні. Я присвятила всю себе тобі. Я душу тобі віддала, а ти замість вдячності мене паразиткою називаєш. Мамусю, давай обійдемося без твоїх жалісливих слів. Я сьогодні не маю бажання їх вислуховувати. Сьогодні кожне зароблене песо я буду переводити на свій рахунок, щоб більше такого не сталося. Доню, не треба. Зрештою, це я запропонувала тобі спробувати себе в серіалі. Вважай, що ти вигідно вклала гроші. Я повинна бути красивою, щоб Самуель захотів одружитись зі мною. Ти ще не відмовилася від цієї ідеї? Звичайно, ні. Він мені ще не зателефонував, але я знаю, що обов'язково зателефонує, і я вже буду готова. Роби, що хочеш. Деборо, а ти справді більше не даси мені грошей? Мамусю, раз на місяць я даватиму тобі гроші на утримання. Мінімальне, якщо хочеш, шукай роботу. Доню, я й так працюю. Завоювати Самуеля – важка праця. Ну, як зустріч? Ти дала йому зрозуміти, як страждаєш через газетні статті про його безкінечні інтрижки з актрисами. Що таке? Чого ти мовчиш? Ясно, знову не вистачило духу йому усе сказати. Доню, не можна ж бути такою пасивною. А якщо стане відомо, що слухи правдиві? Мамо, ти краще помовч. Не затьмарюй найщасливіший день мого життя. З матір'ю так не розмовляють. Я хочу одного – зберегти твою репутацію. Як ти гадаєш, про що пліткують наші друзі, коли з'являється чергова стаття про романи Рафаеля на знімальному майданчику? Невже ти гадаєш, що мені не байдуже до їхніх пліток? Я можу думати лише про його кохання до мене і про те, що ми скоро одружимось. Не мрій! Рафаель боїться шлюбу як вогню. То він дарма подарував мені цю обручку і, стоячи на колінах, просив моєї руки? Він тобі освідчився? Так, матусі, я найщасливіша з жінок. Допоможи мені організувати весілля, добре? Я така рада. Влаштуємо весілля якомога швидше. Мамо. Люсі сказала, що ти хотів мене бачити. Так, Барбаро, сідай. Хочу попросити тебе про одну послугу. Зроблю все, що зможу. Я знаю, що ти товаришуєш із Сесілією, яка веде колонку в газеті. Так, ми познайомилися ще в університеті. Я не завжди схвалюю її статті, але...
Це не заважає нашій дружбі. Будь така ласкава, попроси її більше не писати про інтрижку Рафаеля з Клодією чи з Деборою. Зробиш мені таку послугу? Ти вважаєш, що я опораюсь із таким важким завданням, нічого не наплутавши? Звичайно, інакше б я тебе не просив. А яка робота буде для мене заважкою? Я тебе не розумію. Ти дуже здібна, ти моя права рука. Була. Але мене час замінити. Ні, ні. Що ти маєш на увазі? Я дуже задоволений твоєю роботою. Я вважаю, що жінка не може керувати каналом. Навіть Барбара. Барбара чудово виконує свою роботу, але я вважаю тебе більш здібним. На цю касету ти надиктував листа для банків, але, мабуть, забув зупинити запис. Барбаро, те, що я кажу Рафаелю, і те, що я насправді думаю, не завжди одне й те саме. Мені було потрібно переконати Рафаеля працювати на нас. Ось і все. І ти сподіваєшся, що я в це повірю? Ти дуже цінний працівник. Але недостатньо для того, щоб посісти твоє місце, коли ти відійдеш від справ. Якщо після усіх перевірок і повторних перевірок моїх ділових якостей і вірності компанії ти мені все ж не довіряєш, пробач, це твоя проблема. Я лишуся на своєму місці, щоб і надалі захищати інтереси каналу. Але попереджаю тебе, якщо цей бовдур Рафаель все тут зіпсує, до мене по допомогу не звертайся. Барбаро, не хвилюйся ти так. Це ж непорозуміння. Чорт. Треба ж було себе так підставити. Привіт, Фабіане. Привіт. Ти що, сердишся на мене? Ти ще й питаєш. Через тебе я втратив прекрасний шанс одержати роль у серіалі. У тебе є інша робота, тож усе гаразд. Але я хотів стати актором. Не звалюй провину на мене. Можна подумати, я зі зброєю в руках примусила тебе займатися зі мною сексом. Ні, ти мене переконала, що немає жодного ризику. Я ж не знала, що Альдо побіжить до Сільвани і усе їй розповість. Іди на краще звідси, де мені спокійно працювати. Через тебе, Лоліта, у мене самі неприємності. Так, ось. Рената, у цій сцені ти застерігаєш Асусену, щоб вона не крутила з Хуліо. Але ти не повинна втрачати гідність. Перед тобою жінка, яка прагне зруйнувати ваші стосунки. Ясно, така собі повійка. Ну, хай так. Ти, Клодія, захищайся, але в душі караєшся. Так. Так, що ще? Браво, браво, браво. Оце так стиль. Тобі час подумати про власний курс у акторській школі. Барбаро, дозволь спитати, що ти тут робиш? Я прийшла тобі допомогти. Подивилася останні змонтовані сцени, жах, жодних емоцій. Дівчата, то не ваша провина. А ти просто спеціаліст з режисури. Знаєш, краще йди звідси. Та що ти, Рафаелю? Може, боїшся, що я виявлюсь кращим режисером? Щось ти сьогодні рано почала пити. Думай, що кажеш. В моїх руках ще достатньо влади, а ти ще не очолив канал. Що ти мелеш? Я не дурна. Ти думав, я не знаю, що ти мрієш посісти моє місце? Не вийде. Я набагато розумніша за тебе. Якщо цей бовдур сподівається піднятися вище за мене, йому спочатку доведеться мене вбити. За кого він себе має? Прокляття. І саме зараз бісова машина. Не вистачало лише, щоб з'явився Рафаель і посміявся з мене. Щось із машиною? Тоні,
Як приємно, що ми знову зустрілися. Мені теж дуже приємно. Я гадав, що якщо ти не відповідаєш на мої дзвінки, то не хочеш мене бачити. Не вигадуй. Просто останнім часом я дуже зайнята. Зовсім немає часу на приємні речі. Добре, будемо вважати, що я повірив. Допомогти з машиною? Так, будь ласка. Ти ще й механік. Доводиться бути ще й механіком. Перевірити масло. Машинне. Може, пізніше? Давай швидше, гаразд? Зараз перевіримо, чи я не помилився. Можна тебе попросити? Давай проїдемось разом. Може, в нас знову поламається? Без проблем. Лоліто, ти мене всього подряпала. У тебе надто довгі нігті. Пробач, Фабіане, я себе не контролювала. До речі, коли ти мене підіймаєш, мені ж треба за щось триматись. Я після сексу з тобою завжди весь у синцях. Ти приносиш мені невдачу. Зовсім ні, хіба тобі було погано зі мною? Мені було добре. Привіт, Деборо. Привіт. Лоліто, ти не знаєш Рафаель на майданчику? Так, вони повинні зняти кілька сцен. А що, ти теж сьогодні знімаєшся? Ні, він обіцяв мені дати кілька порад. Ну, бувай, бувай. Я ж подавав тобі знаки. Ти що, не бачила? Бачила, але нічого не зрозуміла. Вони не підлягають розшифровці. Ти стрибав, як голодна мавпа, що випрошує більший шматок. Я просив тебе познайомити мене з Деброю ближче. Може, якось зможеш за мене слівце? Навіщо? Вона тебе навіть не помічає. Напевне, думай, що я з тобою. Не листи собі, Фабіане. Дебора тебе не помічає, бо ти її не цікавиш. І взагалі, мені здається, що в неї хтось є. А мені здається, що ти її просто заздриш. Я заздрю? А чого це я маю їй заздрити? Звідки я знаю? Вона гарніша за тебе. Ідіоти, я в 100 разів краще за неї. І щоб отримати роботу, мені не треба нікого звинувачувати в зґвалтуванні. Дебора звинуватила когось у зґвалтуванні? А ти що не знав? Був величезний скандал. І чим він закінчився? Якщо тобі так цікаво, наздожени її і розпитай. Вона що, образилась? Так, Лодія, ти виходиш звідси, а ти, Ренато, йдеш їй на зустріч. Зустрічаєтесь отут, потім починаєте сваритись. Усе як на репетиції. Поїхали. Почали. Дякую, що прийшла. Я сама хотіла з тобою поговорити. Про кого? Про Хуліо? Про мого нареченого? Так. Делія, повір. Ми з ним зовсім не хотіли зробити тобі боляче, але чого ти заплющуєш на усе очі? Чого не хочеш зізнатися собі, що між вами усе не так, як раніше? Усе це ми вже проходили. Хіба ти перша, з ким він мені зраджує? Хуліо постійно закохується, але щоразу повертається до мене. Ти сама себе дуриш? Ні, це ти себе дуриш. Думаєш, він спить лише з тобою? В нього є ще Лаура. Це неправда. Якщо не віриш мені, спитай у Лаури чи в самого Хуліо. Ти готова, як і я, ділити своє кохання з іншими жінками? Ні. Ось бачиш. А це значить, що я кохаю його сильніше. Це не кохання, Делія. Це хвороба. Ні, Асусено, це кохання. Я дуже його кохаю і не віддам його тобі. Гаразд, Делія. Вважай, що сьогодні ти перемогла. Я покину Хуліо. Стоп, знято. Молодці, дівчата. Але ми ще перезнімемо із цієї репліки. А Сусана дізнається, що Хуліо має стосунки з Лаурою. А ну? Добре, я в душ. Зараз повернуся. Рафаелю,
Пам'ятаєш, я просила тебе допомогти мені підготуватися до еротичних сцен з Тоні. Я соромлюсь. Ти повинен мені допомогти. Я не забув, коли буде час, ми це зробимо. Гаразд. Добре. Алло? Вітаю, сеньоре Самуель. Вітаю, красунечко. Як ти? Звідки телефонуєш? Зі студії. Чекаю, коли Рафаель звільниться. Він повинен дати мені вказівки стосовно моїх завтрашніх сцен. Чудово, чудово. Я розглядаю вашу пропозицію. Вона достатньо прийнятна. Тоді скажи, ти про мене думав? А як же? Я лише про тебе й думаю. Як тебе зустріли на студії? Добре. Напевно, зрозуміли нарешті, що я люблю працювати. Ти чудово працюєш. Я продивився декілька сцен з тобою і маю зізнатись, я вражений. Дякую. Коли я на майданчику, я стараюся зіграти якомога краще. Дуже боюся тебе розчарувати. Ти єдиний підтримав мене на початку кар'єри. Я ніколи цього не забуду. Звичайно, підтримав. У тебе ж такий талант. До речі, ти дуже багато працювала і заслужила на премію. Давай поїдемо до мене за місто. Проведемо ніч разом. Добре відпочинеш? Це ти чудово придумав. Вдвох. Лише ти і я. Так. Саме це мене надихає найбільше. А сьогодні ми зможемо побачитись? Сьогодні буде важкувато вирватись. У мене дуже напружений день. Але якщо мені вдасться втекти, то я обов'язково по тебе заїду. Добре. Я все одно чекатиму. Бувай, маленька. Бувай. Боже мій, як тепер мені вирватись з нею за місто, щоб Жаклін не поїхала туди за нами. Альдо, що ти тут робиш? Нічого, сиджу, читаю. Єдиний спокійний куточок у будинку, а ти? Зайшла перевдягтись. Тобі допомогти? Давай. Ти так і не розповів, чому вчорашнє побачення з Вівіаною важливіше за усі попередні. Сільвано, вчорашній день – найважливіший день у моєму житті. Дякую. Тим паче, розповідай швидше. Що сталося? Я попросив руки Вівіани. Не може бути. Рафаелю, я вас вітаю. Тихо, не кричи. Це чудово. Так, чесно кажучи, я вже давно чекав слушного моменту. Час уже мені стати розсудливішим і створити сім'ю. Я така за тебе рада. А коли весілля? Усе в руках Вівіани. Я б хотів провести весілля якомога швидше, щоб нарешті закрити роти журналістам. Привіт, дівчата. Привіт. Марта, що означає ця усмішка, розповідай. Я щойно про таке дізналася. Ви ж знаєте, я не пліткарка. Звісно, ні, ні. Але ця новина справді неймовірна. Рафаель попросив руки Вівіани, і вони невдовзі одружаться. Не може бути так, але я вас благаю нікому ні слова, ні півслова. Як чудово. Я така за них рада, чесно. Так, це чудово. Просто неймовірно. Про що мова? У чому справа? Ну, гаразд. Тільки пообіцяй, що нікому нічого не скажеш. Не скажу, а що сталося? Рафаель освідчився Вівіані, і вони невдовзі одружаться. Одружаться? Так. Я нікому не скажу. А ви? Хто вам сказав? Ми не можемо назвати ім'я, але, повір, джерело інформації дуже надійне. Надійне?
Ніхто не повинен дізнатися, тому будь ласкавий, жодного слова. Це надсекретно. Гаразд. Ренато, вибач, що турбую, але ти випадково не знаєш, де краще влаштувати парубоцьку вечірку. Парубоцьку вечірку? Ні, а що? А ти ще не знаєш? Ні. А хто одружується? Хтось із групи? Звичайно. Рафаель і Вівіана. Що? Послухай, якщо ти це вигадав, щоб посміятися з мене, то я тебе просто знищу. Я на таке не здатний. Я розповів тобі цю таємницю, щоб ти звикла до думки, що Рафаель невдовзі одружиться. Зрозуміло? Якщо будуть ідеї стосовно вечірки, дай мені знати, я буду тут. Валерія, тобі просили передати. Дякую, Нельсоне. Я вже піду. Не може бути. Хтось сфотографував мене, поки я була в душі. А я навіть не помітила. Скоро ти кричатимеш від задоволення в моїх обіймах. І швидше, ніж ти думаєш. Привіт. Тоні, ти мене налякав. Ти злякалася? З чого б це? Пам'ятаєш, якийсь збоченець надіслав мені листа? Ось знову, цього разу з фотографіями. Як йому вдалося зробити такі знімки? Не знаю. Напевне, це пожартували дівчата. Швидше за все, Рената. Ти так гадаєш? Звичайно. Ну, не знаю. А якщо на мене і справді полює якийсь психопат? Тоді я тебе захищатиму. Правда красива. Не з дорогих, звичайно, але симпатична. До чого тут ціна? Головне те, що вона символізує. Коли твій батько просив моєї руки, він подарував мені обручку з діамантом. Її навіть довелося застрахувати. Я надягала її тільки на великі свята. Вона була така дорога. Сумно згадувати, що тепер це лише коштовність. Мені таке не загрожує. Я постійно носитиму свою обручку, доки сам Рафаель не зніме її з мого пальчика і замість неї не вдягне весільну. Мені приємно бачити тебе такою щасливою. Але я не можу не спитати. На жаль, нам все одно доведеться зачепити цю тему. Про що ти хочеш мене спитати? Рафаель – добрий хлопець. Працелюбний, ніжний. Він тебе кохає, але... Чи поважає він тебе? Мамо, я зрозуміла, на що ти натякаєш. Ти начиталася брудних історій про нього. Але це лише вигадки журналістів, щоб продати свій тираж. Послухай, доню. Твоя бабуся казала, що за кожною вигадкою прихована гірка правда. А я не хочу, щоб ти прийшла через те, через що прийшла я. Ти хочеш сказати, що батько тобі зраджував? Знаєш, у молодості твій батько був дуже вродливий. Він був схожий на кіноактора. Коли ми виходили на вулицю, дівчата зупинялися і проводили його поглядом. Кожна дівчинка потай мріє вийти заміж за такого хлопця. Отже, тобі пощастило більше за інших. Я б сказала, значно менше за інших. Спочатку поповзли чутки про зв'язок твого батька то з однією, то з іншою. Я намагалася не надавати їм значення, але згодом сама стала дещо помічати і зробила висновок, що чутки можуть бути правдивими. А твої підозри хоч раз справдились? Ні, але сумніви й підозри зруйнували наш союз. Врешті-решт наш шлюб розпався. Але ви з батьком досі не розлучені. Отже, зруйнувати шлюб остаточно не вдалося цим сумнівам. Вівіано, усе це я тобі розповіла не для того, щоб пожалітися на батька. Просто я дуже хочу, щоб ти гарно усе обміркувала до того, як сказати «так». Матусю, я давно усе обміркувала. Я можу бути щасливою лише з Рафаелем. Коли так, підемо по крамницях. Купимо тобі гарну сукню, і нехай Рафаель просить у батька твоєї руки. Дякую, мамо.
Алло, Тіто? Так, коли буде готова 10-та серія? Добре, а коли ти передаси її мені? Алло, Тіто? Ренато, що ти собі дозволяєш? Чому ти втручаєшся в мою розмову? Ось і я хочу тебе спитати, хто я для тебе? Предмет меблів, іграшка, погрався і викинув? Чого ти так зі мною розмовляєш? Що я тобі зробив? Чому ти не сказав мені, що одружуєшся з Вівіаною? Як ти дізналася? Та всі давно знають, лише я дізналася останньою. Гадаєш, це правильно? Чому ти сам мені про це не розповів? Не треба так гостро на все реагувати. Ти ж знала, що до цього йде. Рано чи пізно я б усе одно з нею одружився. Та я навіть не думала про таке. Гадала, що тебе цікавлять лише її гроші. А кохаєш ти мене? Я ніколи тобі цього не казав. Зате дав відчути. А як ні, то чого ти так про мене турбувався? Чого був таким ніжним? Чого так прагнув усамітнитися зі мною, коли завгодно і де завгодно? Чому навіть їй брехав тільки, аби довше побути зі мною? Я ясно давав тобі зрозуміти, що це всього лише бажання, пристрасть. Рафаелю, не одружуйся. Благаю. Я кохаю тебе. Ренато, ти ще зустрінеш чоловіка, який тебе кохатиме і зробить щасливою. Таких, як ти, більше немає. Знаєш, Рафаелю, я не заважатиму твоєму шлюбові з Вівіаною. Я чудово розумію, що ти одружишся з нею заради грошей. Не кажи так. Це неправда. Ти одружуєшся з нею, нехай. Все одно ти будеш моїм. Нічого не зміниться. Ти так само ховатимешся від неї. Вигадуватимеш виправдання тільки побути зі мною. Ось побачиш. Увійдіть. Ось проби, які ти просила. Де ти взяла касету? У кабінеті кастинг-директора. І ніхто не спитав, навіщо вона тобі? Ні, ніхто ні про що не питав. У мене до тебе прохання. Якщо раптом спитають, вигадай що-небудь, але ні за що не зізнавайся, що взяла касету для мене. Добре? Добре. Якщо тобі не важко, встав її в магнітофон. Дякую. Треба розкрутити цього хлопчика. Хто знає, може, я щось на цьому зароблю. Я зроблю тебе зіркою. Але для початку тобі доведеться зробити дещо особисто для мене. Лізо, яка мені більше пасує? А чого я повинна знати, яка тобі пасує більше? Я думаю над тим, щоб змінити імідж. Одразу, як завершимо цей серіал, мені щось піднабридло ролі гарних хлопців. Я тебе дуже добре розумію. Тобі б хотілося отримати роль, яка відображала б твоє власне «я». Правильно? А ви, пані Хенжа, заспокойтесь. Ви навіть роздягнутися перед камерою не можете. Тож... Я можу. Просто я ще не звиклася з думкою, що доведеться підставляти своє тіло під твої граблі. Пробач, але в мене не граблі, а ноги. А я не про ноги казала, а про руки. Народ, ви це бачили? Стаття про вас. Покажи, покажи. Ні, віддайте. Добре, читай вголос. Протистояння зірок? Вона ще грати не навчилась, а її вже зірку назвали. Нечувано. Покажи, яка класна фотка. Що там пишуть, Альдо? Нічого нового. Теж, що і про кожен новий серіал. Дивись. Добре, що не згадали про коханого нашої Клодії. До речі, про колишнього коханого. І у нього є ім'я Омар. А що він сказав про позавчорашню статтю? Нічого, він не відповідає на мої дзвінки. Мені здається, що він мене уникає. Скільки я йому додому не телефонувала, він не підходить до телефону. То сходи до нього в майстерню. Коли? Я пізно йду з роботи, все давно зачинене. Спробую знайти його цими вихідними. Нам потрібно поговорити. Покажи. Дивись.
цій сцені Сусана звинувачує Хуліо у тому, що він одночасно крутить романи з нею і з Лаурою. Тоні, вибереш кілька дисків, добре? Добре. Рафаелю, нам треба поговорити. Тільки давай швиденько. Ми жахливо відстаємо від графіку. Ми щойно отримали результати рейтингу аудиторії. Жінки вимагають збільшити кількість еротичних сцен з Тоні. А що від мене вимагається? Це ж не еротичний серіал. Як на мене, ми повинні прислухатися до думки публіки. Це б підняло наші рейтинги. З іншого боку, у Тоні прекрасне тіло. Гріх не використовувати його частіше. Я буду з тобою відвертим. Мене не цікавлять ні рейтинги, ні смаки аудиторії. У моєму серіалі є кілька еротичних сцен, але зловживати еротикою я не буду. Я спробую переконати Тоні, що сцен з ним повинно бути більше, а ти домовся із сценаристом, нехай напише. І не сподівайся, не буде ніяких змін і крапка. Любий Рафаелю, це не побажання, це наказ. Виконуй або пошкодуєш. Чорт забирай, ну чого я повинен з нею працювати? Готові? Починаємо. Тиша на майданчику. Я хвилювався, ти не прийшла на заняття. Я вже збирався тобі дзвонити. Я спочатку хотіла зникнути без пояснення, потім вирішила, що ти повинен мені дещо пояснити. Тому я й прийшла. Що я повинен пояснити? Люба, ти про що? Чому ти мене обманюєш? Чим я на це заслужила? Навіщо ти переконував мене, що кохаєш, якщо насправді хотів посміятися? Але ж я справді тебе кохаю. Я ніколи з тебе не сміявся і взагалі не розумію, в чому річ. Чого ти говориш мені стільки красивих слів, а сам спиш з Лаурою? Хто тобі сказав? Яка різниця, хто мені розповів? Це правда? Так, це правда, але все не так, як ти думаєш. Негідник, нікчема. Спочатку все так і було, але коли я взнав тебе ближче, то зрозумів, що ти жінка моєї мрії. Я тебе кохаю, Асусено. Невже? На жаль, жінка твоєї мрії тобі більше не вірить. Не йди. Прибери свої руки, або я за себе не відповідаю. Вислухай мене. Я не відступлюсь, доки не доведу, що справді кохаю лише тебе. Я кохаю тебе, Асусено, повір. Хуліо. Не варто гаяти свого часу задля мене. Повертайся краще до Делії. Ви з нею два чоботи пара. Асусено! Асусено! Стоп, знято. Молодець, вітаю. Правда? От бачиш. О, як я втомилася, не знаю, як доповзти до ліжка. А ні, ти пам'ятаєш розміри усіх наших акторів? Звісно, це ж моя робота. Усі мірки на пам'ять знаю. Навіть коли вони худнуть чи гладшають, не зважуються, одразу біжать до мене. А на твій погляд, професійний, звичайно, у кого найгарніша дубка? А це справді цікаво. Загалом усіх наших акторів гарненькі кругленькі дубки, але у Рафаеля і Альдо найкрасивіші. А я якось бачила Фабіана, хлопця, що монтує декорації. Коли він нахиляється за інструментом, я не можу, клянусь, найкраща дупа в нього. Скажу більше, його батьків треба нагородити премією за такий досконалий витвір. А я тобі так скажу, якби мені довелося вибирати переможця, я б поставила їх усіх в шеренгу у танцкласі і порівняла б. Ні, ти уявляєш? Ми з тобою журі на конкурсі. Фабіан. Альдо, Рафаель, Тоні, Габріель. Наступний. Дякуємо. Повернися.
Дякую. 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 Хлопчики, чесно кажучи, ми в роздумах. Вам доведеться почекати, доки журі радиться. Що ж робити, вони всі неймовірні. Доведеться йти на крайнощі. А без цього ніяк, у нас немає вибору. Праворуч. Один, два. Зняти труси. Та ви що, подуріли? Той, хто не погодиться, отримає 100 ударів нижче спини. На що дивитися? У Габріеля найгарніша дубка. У Фабіана. У Габріеля. У Фабіана. У Габріеля. У Фабіана. Що сталося? Навіщо ви нас кликали? Ми вас не кликали, ми говорили про інших Габріеля та Фабіана. Так, так, так. Звичайно. От дурні. Як же соромно. Все ж треба влаштувати такий конкурс і якомога швидше, як ти вважаєш. Привіт, Люсі. Чого ти хотіла? Я до тебе. До мене? Так. Зроби мені послугу. Бачиш, я вивчаю скульптуру. Мені потрібно надіслати декілька фотографій у Францію сестрі, а зробити фотографії нікому. Звичайно, без питань. Скажи, коли прийти, і будуть тобі фотографії. А зараз ти зайнятий? Просто зараз? Так. Саме завтра її хлопець їде до неї у Париж, і я б хотіла передати фотографії з ним. Ну, якщо так, то зробимо сьогодні. У мене й фотоапарат з собою. Можна фотографувати. Та хай тут. Дякую. Ти хочеш саме зараз? Так, Рафаелю, у мене руки й ноги віднімаються. Я жахливо боюся, що завтра знову треба буде знімати еротичну сцену з Тоні, і мені знову доведеться пройти через це приниження. Гаразд, по-перше, розслабся. Заплющ очі і глибоко дихай. Зосередься на диханні. Ти пам'ятаєш, як ми минулого разу тренувалися роздягатись? Так, чудово пам'ятаю. Заплющ очі. Тепер уяви, що ти не зі мною, а з Тоні. Я візьму твою руку і піднесу до свого обличчя. Уяви, що я Тоні. Тепер я буду повільно вести свою руку вздовж свого тіла. Бачиш? Нормальне тіло. Жодних відхилень. Все як у людей. Так. А тепер спокійно. Спокійно.